Підбиваємо інформаційні підсумки доби на календарі 20 серпня. Вітаю! В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде в сьогоднішньому випуску, дивіться коротко в анонсі. Черги не зникають, ситуація на кордонах. Важливі рішення засідання сесії. Нагородили урочистості до Дня прапора. На Закарпатті за добу зареєстровано 110 випадків COVID-19, з них один медичний працівник та п'ятеро дітей. Один хворий помер, про це повідомляє Департамент охорони здоров'я Закарпатської ОДА. 2866 закарпатців одужали. Загалом на Закарпатті у 6662 закарпатців встановлено діагноз COVID-19, з яких 801 медик та 369 дітей. В Україні суттєво ускладнилася епідемічна ситуація захворюваності на COVID-19, і апарат РНБО закликає громадян бути свідомими та неухильно дотримуватися карантинних заходів. Так, в Україні протягом останньої доби коронавірус виявили у 2134 осіб, 40 людей померли. Найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано у Харківській області – 243 та Києві – 227 нових випадків. Також Чернівецькій області – 189, Львівській – 183, Івано-Франківській – 168, Рівненській – 138, Одеській – 127 та Тернопільській – 115 нових випадків. Уряд Угорщини з вересня готується посилити правила в'їзду в країну через зростання числа коронавірусних інфекцій в Європі. Про це заявив міністр, відповідальний за офіс прем'єра Гергель Гуляш, повідомляє сайт угорського уряду. Уряд ще опрацьовує деталі свого рішення, остаточно його представлять наступного тижня. Однак угорців заздалегідь попереджають про те, що з 1 вересня не варто планувати відпочинок за кордоном, особливо в південних країнах. Гуляш заявив, що епідеміологічна ситуація погіршується в більшості європейських країн, і ці тенденції впливають на угорські показники із затримкою на кілька тижнів, тому не йдеться про скасування обмежень на поїздки. Згідно з діючими правилами, ті, хто повертається в Угорщину з країн з високим рівнем інфікування, повинні проходити 14-денний карантин, якщо тільки вони не здадуть два негативних тести на коронавірус. З 1 вересня подорожі до Єгипту ускладняться. Влада Єгипту вимагатиме негативні результати ПЛР-тесту на коронавірус в усіх мандрівників. Про це заявив прем'єр-міністр Єгипту. Ми прагнемо зберегти здоров'я тих, хто приїжджає до країни та єгипетських громадян. Тому ми погодилися, що будь-який мандрівник, який прибуває в країну, повинен пройти тестування, повідомив він. Сам тест має бути зроблений не пізніше, ніж за 72 години до в'їзду. Відповідне рішення набуває чинності вже з 1 вересня. Останні кілька тижнів спостерігаються черги на українсько-угорському кордоні. Зокрема, мова про пункти пропуску Лужанка та Тиса. Тут буває скупчення транспортних засобів до 200. Люди у спеку та без належних умов змушені чекати день-два, аби перетнути кордон. Про причини такої ситуації розповіли прикордонники на брифінгу «Просто неба» на площі Народній в Ужгороді. Детальніше про це Ірина Ковальчук. КПП «Лужанка» – лише один з чотирьох пунктів пропуску Мукачівського прикордонного загону функціонує у зв'язку з епідемією коронавірусу. Останні тижні там величезні черги – у кілька сот авто. Угорською стороною було прийнято рішення про здійснення транзитного проїзду лише в одному пункті пропуску – це пункт пропуску «Лужанка». Відповідно, транспортний потік зосередився на цьому пункті пропуску. З нашого боку забезпечено увесь комплекс заходів відповідно для здійснення ритмічності пропуску осіб та транспортних засобів. Також проте угорською стороною здійснюється поглиблена перевірка документів для в'їзду на територію країн Євросоюзу. Працевлаштування і туризм з такою метою здебільшого перетинають кордон. Найбільше навантаження припадає на кінець тижня, починаючи з середи до суботи. Така ж ситуація з чергами на КПП Чоптиса. Люди скаржаться, очікувати день-два у таку спеку без умов дуже важко. До прикладу, за годину угорська сторона приймає не більше двох автобусів. На даний час угорською стороною вживаються додаткові заходи, не лише здійснення паспортного контролю, а й додаткові заходи перевірки дійсності і відповідності документів на транзитний перетин до країн Європи і інші заходи щодо недопущення розповсюдження коронавірусної інфекції на території Євросоюзу.
Майже 60 мікроавтобусів, понад 40 легкових автівок та 12 туристичних і рейсових автобусів наразі стоять у черзі, аби перетнути українсько-угорський кордон у Чопі. Це половина максимальної пропускної спроможності. Пункт пропуску Тиса може забезпечити пропуск набагато більшої кількості транспортних засобів. Проте у зв'язку з посиленням протиепідемічних заходів угорською стороною це зробити неможливо, кажуть прикордонники. Почастішили також повернення людей чи навіть автобусів. Верховна Рада збереться на позачергове засідання вже 25 серпня. Про це йдеться в розпорядженні голови Верховної Ради Дмитра Разумкова на сайті парламенту. На засіданні планується розглянути 6 проєктів, серед яких президентський проєкт, який передбачає збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Також в порядку денному проєкт постанови про оголошення конкурсу на кращий ескіз Великого державного герба України. Окрім того, Верховна Рада планує розглянути ще кілька ратифікацій угод. Сьогодні на порядку денному 82-ї сесії Мукачівської міської ради депутати розглянули 33 питання. Серед них і питання чергових змін до бюджету, стипендій для обдарованої молоді та низку інших. Більше розкажуть мої колеги. На засіданні сесії Мукачівської міської ради депутати прийняли ряд важливих рішень. Одне з них стосувалося виконання рішення суду по відшкодуванню пільгового телефонного зв'язку «Укртелекому». Це вже останнє рішення, яке стосується першого півріччя 2019 року. З липня 2019 ми вже почали відшкодовувати через нашу програму. Ми не просимо додаткових коштів, робимо перерозподіл в межах програми. Це 115 тисяч гривень відшкодовуємо по рішенню суду. Депутати проголосували і за низку питань порядку денного, які стосувалися зміни балансу утримувача комунального майна. Просимо дозволити комунальним підприємствам Мукачівського кар'єрного управління передати спеціалізований транспортний засіб, трактор, колісний екскаватор, завантажувач, ремонтно-будівельному управлінню і прийняти його на баланс для забезпечення ефективної роботи ремонтно-будівельного управління. З метою належного забезпечення діяльності Мукачівської міської комунальної підприємства «Мукачівводоканал» відділ повітального будівництва передає їм на безоплатне користування автомобіль марки «Фіат Добро» для оперативності в роботі. Також обранці затвердили список та положення про щомісячні стипендії Мукачівської міської ради для обдарованої і талановитої учнівської молоді Мукачівської ОТГ. Відповідно до нашої програми, ми виносимо на затвердження списки обдарованої і талановитої молоді. Це 15 учнів, які показали найкращі результати у олімпіадах, конкурсах і різних наших навчальних предметах. І також 15 у галузі спорту і фізкультури. Депутати проголосували і за створення Ради громадського здоров'я Мукачівської ОТГ, а також за вступ Мукачівської міської ради до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування «Асоціація відкритих міст». З даною асоціацією ми вже частково працюємо, зокрема використовуємо їх електронну площадку «ЕДЕМ» для реєстрації і відбору проєктів громадських ініціатив. Вступ до даної асоціації, він потягне витрати, тому що є членські внески, там передбачено і описано в проєкті рішення, але дозволить нам використовувати багато додаткових інструментів електронної демократії, приймати участь у різних грантах, використовувати новітні технології, інвестиції. Прийняли рішення і про внесення змін до бюджету Мукачівської ОТГ на 2020 рік. І збільшили обсяги дохідної та видаткової частини бюджету Мукачівської ОТГ на загальну суму 15 186,5 тисяч гривень. Зокрема, за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету для забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа, пропонується спрямувати 7 188,7 тисяч гривень. Та за рахунок субвенцій з державного бюджету на проведення реконструкції першого поверху хірургічного відділення під відділення екстреної невідкладної медичної допомоги комунального некомерційного підприємства «Мукачівська центральна районна лікарня» пропонується спрямувати 8 мільйонів гривень. Сьогодні засідали й депутати Мукачівської районної ради. На засіданні розглянули понад 10 питань. Деякі з них викликали неабияку дискусію. Детальніше розкаже Світлана Бабуська. Сьогодні, 20 серпня, відбулося засідання 25-ї сесії Мукачівської районної ради 7-го скликання. Традиційно засідання розпочали із державного гімну. Депутати розглянули близько 10 питань, майже усі рішення прийняли одноголосно.
Взяти за основу. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Дискусію у залі викликало питання, пов'язане з внесенням змін до програми будівництва капітального поточного ремонту, реконструкції та утримання доріг. Їдеш по тій дорозі, де зняли 2 кілометри, по нашим міркам, більш-менш нормальна дорога. А ти не можеш проїхати. Прийнято було рішення на рівні держави передати всі місцеві дороги і обласні, і районні у обласну адміністрацію. Там створили зараз державне підприємство місцевих автомобільних доріг. Напишемо звернення, щоб нам роз'яснили, сказали. Розумієте? Дискутували депутати із приводу інших питань. Можливо, досліджуючи районної ради, Іван Петрович, під'їзду до села Ділок, де великий нахил, значить, підйому немає. Звідти буде за прогнозами їхати від 20 до 25 дітей у стані спеціальної освітньої школи. Просто-напросто канави серед дороги вимило дощами. Ну, я не думаю, що буде проще, якщо, не дай Бог, автобуси з дітьми це перевели. Ну, звичайно, кожен депутат, він є представником тої чи іншої громади і просить виділення тих чи інших коштів. І тому десь ця дискусія йшла на дороги, там просять і так далі, на інші питання. За словами Івана Михайла, всі пропозиції, які були подані депутатами сільських та селищних рад сьогодні, районні обранці першочергово розглянуті вже під час наступного засідання сесії, яке повинно відбутися у вересні. Відбулось засідання сесії міської ради і у Тячеві. Основне питання – підготувати до відкриття дитячі садочки та школи, щоб максимально убезпечити дітей від коронавірусу. До початку навчального року у Тячівській об'єднаній громаді всі педагоги та техперсонал закладів освіти пройдуть тестування на COVID-19 коштом місцевого бюджету. У середу 19 серпня в Тячівському кінотеатрі імені Шевченка відбулося друге пленарне засідання 39-ї сесії Тячівської міської ради 7-го скликання. Роботою зібрання керував Тячівський міський голова Іван Ковач. В залі зареєструвалося 18 депутатів. Розглянули кілька нагальних для громади питань, основне з яких – підготовка до відкриття закладів освіти та безпечний старт навчального року в умовах пандемії. Ми сьогодні дали старт в частині фінансового забезпечення, дали старт мероприємствам, які будуть передувати відкриттів наших дитсадочків, які ми плануємо відкрити у вівторок на слідуючу неділю, і 1 вересня, коли ми надіємося і хочемо бути впевнені, що наші діточки підуть в школу. Сьогодні ми виділили кошти для того, щоб забезпечити всім необхідним, щоб запрацювали наші школи, садочки ми вже забезпечили. І сьогодні прийнято рішення, всі наші педагоги, як дошкільної освіти, так і шкільної, всі працівники, і в тому числі техпрацівники закладів дошкільної освіти і шкіл, пройдуть відповідні тести, так, щоб ми 1 вересня були всі впевнені, що всі, хто буде приймати наших діточок, здорові. У міськраді кажуть, 25 серпня запрацюють дитсадки у Тячеві та Лазах. Рішення щодо двох закладів дошкільної освіти Руського поля, де нещодавно фіксували спалах коронавірусу, приймуть протягом наступного тижня. На проведення ІФА-тестів для педагогів та техперсоналу з бюджету ОТГ виділили 100 тисяч гривень. 350 тисяч гривень піде на закупівлю захисних масок для педагогів та дезінфікуючих засобів. В школі, якщо в загальному, обов'язково має проводитися температурний скринінг персоналу, обов'язково у школі мають бути дезінфікуючі засоби для дезінфекції підлоги, поверхонь, обов'язково дезінфікуючі засоби для дезінфекції рук, мило і ну, чи маски, чи якісь інші оці захисні засоби органів дихання. Чимала сума коштів піде на ремонти в дошкільних закладах та школах. На капітальний ремонт території Рускополівського дитсадка номер 2 депутати міськради спрямували 250 тисяч гривень. Стільки ж для облаштування сходів до актової зали та відмостки Тячівського дитсадка номер 5. 200 тисяч гривень коштуватиме поточний ремонт їдальні Округлянської школи. Придбають і комп'ютерну техніку для учнів початкових класів. До бюджету ОТГ надійшли 3 мільйони гривень субвенцій на здійснення заходів щодо соціально-економічного розвитку окремих територій.
санаторій, мільйон на капітальний ремонт у Тячівській школі, які вдалося отримати на звернення народного депутата України Василя Петьовки, та 2 мільйони на роботи у Роскополівській школі, отримані за сприяння народного депутата Валерія Лунченка. Ще 2 мільйони гривень надійшли на капремонт цієї школи з обласного бюджету. Також у Тячівській ОТГ отримали субвенцію на ремонт та нове обладнання для харчоблоків їдалень в опорних школах. За рахунок цих коштів Тячівська школа номер 1 імені Василя Гренджі-Донського повністю переобладнає приміщення, де обідають учні. Загалом до початку нового навчального року у Тячіві планують завершити будівництво нового корпусу школи номер 2. Капітальні ремонти у Лазівській та Тячівській школах продовжуватимуть оновлювати приміщення Роскополівської школи і на цьому не зупиняються. Сьогодні розпочали такі ж капітальні ремонти покрівлі і всіх приміщень в школі номер 1 нашої опорні в Тячеві. Всі роботи плануємо закінчити до нового року. Крім того, проводяться роботи по вже частина проведена і проводиться в Округлій. Це капітальний ремонт вбиралень і капітальний ремонт приміщення столової. І такі ж ремонти вбиралень і фоє ми проводимо в школі номер 3. Крім цього, на сесії міськради депутати виділили 155 тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації для ремонтів проїзних частин вулиць Столичної в Тячеві та Мисливської в Лазах, а також експертизи проекту реконструкції водозабору. Ми вже цей проект подали на програму «Питна вода України». Я надіюся, що ми попадемо у фінансування 2021-2022 рік по цьому проекту. Депутати міськради внесли зміни і до складу тендерного комітету. Замість Івана Клебана його очолив начальник відділу містобудування та архітектури міської ради Ігор Банчак. Затвердили і інструкцію зведення діловодства у Тячівській міській раді. Внесли зміни до штатного розкладу шкіл. Прийняли рішення про приватизацію шляхом аукціону частини готелю Тячів. Положення про електронні петиції затвердили містобудівну документацію та ухвалили земельні питання. Наприкінці міський голова Іван Ковач вручив депутату міської ради Петру Геричу почесну грамоту за багаторічну сумлінну працю в органах місцевого самоврядування та виконавчої влади та з нагоди 75-ліття. Місцеві вибори 2020. Тенденції, кандидати, несподіванки. Така тема брифінгу, який організували в Ужгородському прес-клубі. Головна тема – початок виборчого процесу виборів депутатів місцевих рад, сільських, селищних, міських голів. Хоча офіційного оголошення старту виборчої кампанії від ЦВК ще не було, партійні штаби і штаби окремих кандидатів працюють і активно рекламуються досить тривалий час. Які виборчі тенденції вже можна відслідковувати в області та в Ужгороді? На що чекати пересічним виборцям у найближчий час? На що розраховують кандидати? Про це розповіли експерти. Місцеві вибори 2020 будуть унікальними, нервовими, складними і з багатьма викликами, стверджують експерти. Про особливості виборчого процесу говорили на брифінгу в Ужгородському прес-клубі. Перше, це всі очікували до останнього прийняття закону. Безумовно, величезні можливості будуть для зловживань, за що можуть боротися, а саме за гроші, які в територіальних громадах мають бути. І це, так би мовити, підвищує градус цих виборів. Зміни до закону, які прийшли тільки там в 15 липня, десь в межах таких, дали ясність про те, за якою формулою вони будуть відбуватися. А це були, ну, кардинальні зміни, можна сказати, тому що коли планка з 90 тисяч опустилася до 10 тисяч, По пропорційці, то це стало зрозуміло, що майже половина ОТГ, так, десь 30 ОТГ в Закарпатській області буде присутність політичних партій, які і вибори ці будуть обирати в першу чергу політичні партії. Затримку низки політичних команд, особливо нових політичних команд щодо старту. Це може зіграти з ними злий жарт. Злий жарт в тому плані, що їм просто банально може не вистачити часу для розкрутки не просто свого бренду, а навіть для збору кандидатів, подання цих всіх документів, якісного представництва, розгорнення своїх оцих штабів, крім центрального штабу. Тобто це все буде впливати у підсумку, хто пройде, да, будуть записувати випадкових людей. Як будуть проходити вибори в умовах карантину та гібридної війни, що ставить безпекові виклики державі, чи раптом їх не перенесуть відсутність єдиного лідера чи домінуючої партії в регіоні? Чи поповняться партії новими молодими обличчями? Чимало невизначеностей наразі перед учасниками перегонів. Хто переможе? Інтрига дуже-дуже висока. І перемога не обов'язково тобі гарантує те, що ти сформуєш владу.
Так, єдиний центр, який переміг на минулих місцевих виборах, він в підсумку опинився в опозиції. Ось, тобто це ще нічого не значить. Під великим питанням – об'єднання двох угорських партій краю – Демократична партія угорців України та КМКС, що представлені у 10 угорськомовних ОТГ. Це ставить під сумнів, чи подолають вони 5-відсотковий бар'єр у обласну раду. Це наразі інтрига номер один. Імперативність мандатів – ще одна особливість місцевих виборів. В кого будуть партійні документи, печатка, той буде вирішувати, чи відкликаємо депутата, чи не відкликаємо. Дмитро Тужанський прогнозує другі тури, що затягне вибори до нового року, а Федір Шандор припускає, що аж до травня наступного року. Треба врахувати і зміни в адміністративному устрої Закарпаття, що вплине і на виборчий процес. Так, на мапі краю вже 64 ОТГ. 6 районів – це 6 виборчих округів. І експерти прогнозують війну за кожний голос в ОТГ. Вже проведені перші соціологічні дослідження. Є і будуть ще... По мірі наближення до дня голосування будуть просто маніпулятивними, тому що важко довіряти опитуванню, коли кандидат, який там мало дуже пізнаваний, скажімо, там 0,3% на початку року рейтинг, зараз йому малюють 13%. Ужгород і Мукачево, да, і боротьба буде за ці два міста, за Мукачево. Чому я сказав про Мукачево? Тому що Мукачево перший раз потрапляє в двотурність. Вже можемо говорити про те, що двотурність точно буде, жоден з міських голова ні в Ужгороді, ні в Мукачі не набере 50+1. Вибори вже почалися вони в інтернеті, і тепер перший фактаж, я підтверджую слова Дмитра, бруд уже пішов. Ці вибори будуть означені в тому, що вони брудні в інтернеті, і це вже чітко видно. Це буде їхня перша характеристика. Буде боротьба валити ботів. Прогнозують експерти, що в обласну раду пройдуть 7 партій. Провладна партія в лідерах у більшості районів Закарпаття. Новостворена партія «Рідне Закарпаття» у топ-2. Очолили 4 нардепи, які є мажоритарниками від Закарпаття із 6 округів. Рік тому відбулися вибори, ці нардепи перемогли на мажоритарних округах. Відповідно, це дає підстави те, що ще залишилися той електоральний потенціал, ті десь штаби, які працювали рік тому, і, будемо казати, безпосередньо робота на полях. Але це дає їм такі непогані стартові позиції. Все неясно, так резюмував Федір Шандор дискусію про місцеві вибори. Тому будь-які прогнози, як і прогноз погоди, відносні. Тому варто очікувати несподіванок. Закарпатська поліція сьогодні працювала над перевіркою інформації про замінування 3 об'єктів нерухомості в краї. Йдеться про будівлі, розташовані в населених пунктах Берегово, Солотвино та Тячів, зокрема, Римо-Годолицьких храмах. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Закарпатської області. На місцях працювали екстрені служби, людей евакуйовували. Охорону місць події забезпечували працівники місцевих відділків поліції. Обстеження території здійснювали фахівці вибухотехніки. До слова, сьогодні, 20 серпня, угорці відзначають День Святого Іштвана, який є покровителем угорської держави. На Закарпатті прикордонники виявили контрабанду на 366 тисяч гривень. Чималу кількість тютюнових виробів намагався незаконно перемістити через українсько-угорський кордон 59-річний українець. Під час огляду мікроавтобуса «Мерседес» української реєстрації, що прибув ввечері у пункт пропуску Тиса, прикордонники помітили зміни у конструкції автомобіля. Під обшивкою задніх дверцят та багажного відділення помістили 400 пачок цигарок різних марок, які намагалися поза контролем провести до країн ЄС. Загальна сума оцінки склала понад 360 тисяч гривень. Близько 21 години 19 серпня на трасі Мукачево-Рогатин сталася аварія неподалік села Залужя. Як розповіли в головному управлінні Національної поліції Закарпаття, водій вантажівки «Вольво», рухаючись у бік Єршави, не впорався з керуванням та перекинувся на бік зустрічної смуги. У цей час у нього влетів мерседес-спринтер, який рухався йому назустріч. Внаслідок аварії постраждала лише одна людина – пасажир мікроавтобусу. Попередньо життю людини нічого не загрожує. Водіїв перевірили на алкогольне сп'яніння, вони були тверезі. На Закарпатті затримали нелегальних мігрантів. Виявити маршрут руху правопорушників прикордонникам допоміг службовий собака. Він відшукав сліди чужинців та вивів наряд на іноземців, які переховувалися у лісі. Затримані троє чоловіків та жінка назвалися громадянами Індії.
Під час перевірочних заходів у них виявили посвідки на тимчасове проживання на території України. Усі четверо визнали, що їхньою кінцевою метою було потрапити до ЄС у пошуках кращої долі. Затриманих доправили до прикордонного підрозділу. Уряд планує завершити будівництво аеропорту в Мукачеві до 2023 року. Кабінет міністрів вніс зміни до державної цільової програми розвитку аеропортів до 2023 року, згідно з якими заплановано будівництво аеропорту Мукачево. Про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль написав у своєму телеграмі. За його словами, планується проєктування та будівництво аеропорту Мукачево, який, за словами прем'єра, стане складовою західного транспортного вузла України та сприятиме розвитку інфраструктури 5-го Крицького транспортного коридору. Відомо, що за прогнозами необхідно цей проєкт вкласти 30 мільйонів гривень. Чергова благодійна допомога від заслуженого лікаря України Степана Біляка. Онкохворі діти зможуть проходити реабілітацію на спеціальному обладнанні в санаторії «Малятко». Більше про це у наступному сюжеті. Мотомет – сучасний сенсорний тренажер для рук і ніг, що застосовується в медичній реабілітації дітей. Такий прилад німецького виробництва поки що єдиний на Закарпатті. Він придатний для використання не тільки у якості відновної терапії хворих на онкопатологію у період тривалої ремісії, а й загалом для малюків з порушенням нервово-м'язового апарату. Днями керівники проєкту «Гускро.UA» в Україні, а також спонсори – заслужений лікар України Степан Біляк із сином – передали мотомет санаторію «Малятко». Я хочу виразити велику подяку громадській організації і керівництву захисту прав пацієнтів та медичних працівників за те, що вони зуміли прикласти максимальні зусилля і виграти такий потрібний проект для Закарпатської області, а можливо, подальшому для України. Сьогодні привезено дуже цінне обладнання для проведення лікувальної фізкультури з дітьми з цією патологією, і ми дуже раді, тому що зможемо надавати ці послуги не тільки дітям з нашої області, а також і дітям із інших куточків Закарпаття. Реабілітаційний підрозділ на базі санаторію «Малятко», що створюється в рамках реалізації другого етапу програми, включатиме комплексні заходи медичної та соціально-педагогічної реабілітації дітей. Заплановано психологічне консультування батьків, підготовлено команду спеціалістів, які пройшли відповідне навчання та будуть брати безпосередню участь у процесі. Окрім занять на тренажері «Мотомед», застосовуватиметься лікувальна фізкультура, дихальна гімнастика, розвиваюча верхова їзда. Це перший раз, коли на Закарпатті, згідно до міжнародного проєкту транскордонного співробітництва, буде реалізовано комплексну реабілітаційну програму, медичну, соціальну та психологічну реабілітаційну програму для дітей з онкопатологією на різних етапах лікування. Зокрема, в санаторії «Малятко», яка дозволить діткам у стійкій, тривалій клінічній ремісії пройти відновне лікування. Програма транскордонного співробітництва розпочалася в листопаді минулого року. Її мета – покращення діагностики, лікування та реабілітація дітей з онкозахворюваннями. Загальний орієнтовний обсяг фінансування складає близько 180 тисяч євро. 90% загальної суми фінансує ЄС, 10%, а це 18 тисяч євро – клініка Біляка та особисто Степан Степанович Біляк. Ми дуже любимо допомагати, особливо дітям, діти – наше майбутнє. І дякувати Богу, що є в нас така можливість. І дякую і Озі Анатоліївні, яка дійсно підготувала проєкт допомоги онкохворим дітям. Надіюся, що ми і надалі в цьому ключі будемо працювати. Реалізація першого етапу програми відбулася на Закарпатті на початку літа. Тоді Ужгородській дитячій лікарні передали комплект медичного обладнання – автоматичний сучасний біохімічний аналізатор, веновізор та ларингоскоп. Ми безпосередньо займаємося медициною. Вся моя сім'я зв'язана з медициною. Тому саме цей проект ми і вибрали. Ми не обирали хірургію, урологію чи гінекологію для дорослих людей, тому що ми цим займаємось. Тому ми обрали онкохворих діток, вони потребують допомоги. Засновник громадської організації Ради захисту прав пацієнтів та медичних працівників Степан Біляк та директор санаторію «Малятко» Галина Мороз підписали договір про співпрацю. Окрім фінансової підтримки проєкту, Степан Біляк із сином подбали про подарунки та засоби гігієни маленьким онкохворим пацієнтам. На Закарпатті відбулися нагородження волонтерів та учасників бойових дій на Сході. Урочистості проходили напередодні Дня державного прапора та 29-ї річниці Незалежності України. На зустрічі були і мої колеги, тож далі більше.
Один в полі не воїн. На Закарпатті нагородили волонтерів та учасників АТО. Перше нагородження відбулося в Берегівському лісовому господарстві. За активну громадянську позицію надано допомогу структурним підрозділам оперативного командування «Захід», національно-патріотичного та військово-патріотичного виховання за наказом було нагороджено почесною відзнакою Василя Головня. Командувач більше протоколу командування «Захід», Герой України, генерал-майор Шептала. Сьогодні ми прибули на Закарпаття з метою відзначення відзнаками командувача оперативного командування «Захід», волонтерів та учасників АТО. Безпосередньо напередодні дня відзначення державного прапора, Дня Незалежності України, ми хочемо сказати дякую саме закарпатцям. Хочемо, щоб цей приклад побачили на Луганщині, тому що на Луганщині також були військові з метою відзначення наших захисників. Дану нагороду отримав за активну громадську діяльність та патріотизм в нашій державі. Дуже вдячний за дану подяку. У Виноградівській районній раді подяку за державницьку позицію, підтримку та допомогу отримав і волонтер. Дякую за цю велику нагороду, за допомогу Збройним силам і надалі, думаю, допомагати і підтримувати як можна. За громадянську позицію виконанням посадових обов'язків, участь у заходах національно-патріотичного та військово-патріотичного виховання учнівської молоді за наказом було нагороджено підполковника Зайкан. Хочу подякувати за довіру, за оцінку нашої роботи, мого колективу під моїм керівництвом. Обов'язково всім передам, підлеглим, покажу і подякую їм також від себе особисто, від командувача за ту проведену роботу, бо без колектива ця робота ніколи би не відбулася. Також військові висловили подяку телеканалу М-Студіо. Я хочу, щоб ви були переможцями, я мрію про це. Я дякую вам, що ви присутні під час кожного висвітлення нашої діяльності. Без вас не було би того успіху тут у нас в Закарпатті. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Погрози чи попередження підкинули поховальний вінок, передвиборчі настрої, старт перегонів. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. Бережіть себе. На все добре.